Вітаю всіх на моєму каналі. Спочатку це відео планувалося як черговий шортс про запуск демки української гри. Але в процесі сталося так, що для запуску треба кілька дрібних маніпуляцій. І показувати їх, як на мене, краще у форматі більшого відео. Мова йде про демку гри Dreadfields. Це гра від розробників Back to Hearts, яка вже була в мене в шортсах. Саму гру встановлюємо через Steam однією кнопкою. Нічого нового. Але при спробі запустити гру нічого не відбувається. Для того, аби побачити проблему, потрібно запустити Steam через термінал. Запускаємо ось такою командою. Відкривається Steam, далі запускаємо гру. І дивимось, що видає Steam в консолі. Ось тут проблема. Ось цей рядок. MZ – це заголовок файлів Windows. І оскільки Linux не розуміє, що з ним робити, він намагається прочитати його як текст, бачить там нісенітницю і видає помилку синтаксису. Тобто система намагається запустити Windows файл .exe як звичайний Linux скрипт. Ось що треба робити. На сторінці гри натискаємо кнопку управління. Відкриваємо пункт меню властивості. І в меню властивостей клацаємо пункт сумісність. Встановлюємо галочку «Примусово виконувати спеціальний інструмент сумісності SteamPlay». Виникає меню вибору інструменту. Я обираю Proton Experimental. Закриваємо вікно. Вибір зберігся. Тепер натискаємо «Грати». І все запускається без проблем. Одразу скажу, що в налаштуваннях самого Steam у розділі «Сумісність» у мене встановлений стандартний для всіх ігор інструмент сумісності. І це також Proton Experimental. І інші ігри запускаються без проблем напряму. Наприклад, та ж Back to Hearts. А також Slime Clicker, The Way Back, Time Loop Think Again Beach. Добрий день. Чому ти мене не боїшся? Я вже бачив привидів раніше. Я знаю, що ви мені нічого не зробите. Як сказав Господь, I'll be back. Ми Єва, Hunt and Fight, Titan Chaser, A gas station. If I call Jasper from a phone booth, this will become evacuation point instead of ground rock. If I stuck somewhere. Or when I stuck. а також українська ігрова класика, як от Secret Mission The Forgotten Island. Чи козаки, які запускаються в Ubuntu, а у Windows 11 випадають з помилкою. Та багато інших. Більшість українських ігор, в тому числі інді-ігор, запускається без проблем. Єдина гра, що глючно запускається і не працює нормально, це Antventor. Маю на увазі серед тих, що я особисто запускав в Steam, а не взагалі. Про те, як я запускав Venom Codename Outbreak, вже є відео на каналі. Після головного меню показує чорний екран, субтитри та видає окремі звуки. Жоден з запропонованих методів лікування поки не допоміг. Як з'явиться робочий, зроблю про нього відео. Далі буде трохи ігроладу без моїх коментарів.
Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Якщо подобається такий контент, підписуйтесь. І донатьте на всі актуальні збори. Сподіваюсь, що побачимось на цьому каналі.